Військовому, що самовільно залишив частину, оголосили вирок. Чи дотримуються автомобілісти обмеження швидкості на трасі М14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ? Про це та інше у сьогоднішньому випуску. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини, студії працює Вікторія Чернявська. Ленінський районний суд Миколаєва оголосив вирок військовому, якому інкримінували самовільне залишення частини без поважних причин. Про це повідомили у прес-службі суду. Чоловіка визнали винним та призначили покарання – 3 роки позбавлення волі. Але згідно з 75 статті Кримінального кодексу України, засуджений звільняється від покарання з випробувальним терміном 1 рік. Вирок суду ще не приступив у законну силу. Нагадаємо, обвинуваченого заграхували до військової частини 27 квітня 2014 року. Служив на посаді водія автомобільного взводу роти матеріального забезпечення. 24 вересня того ж року військовий отримав звільнення від служби терміном на 1 добу. У строк він не повернувся. До 22 травня 2018 року обвинувачений перебував за місцем проживання. Кореспонденти Суспільного провели годину з працівниками патрульної поліції, які патрулюють на 91-му кілометрі автомобільної дороги М14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ біля села Нечаяне та перевірили, як контролюється перевищення швидкості авто. Свій підрахунок розпочали о 12:10. За півгодини від зазначеного часу перевищили швидкість більше ніж на 20 кілометрів на годину 3 водії – мікроавтобусу, автобусу та легкового автомобілю. Ще за півгодини поліцейські зупинили за перевищення швидкості більше ніж на 20 кілометрів на годину 4 водії – 2 легкових автомобілів та 2 мікроавтобусів. Двоє водіїв сплатили штраф у розмірі 255 гривень за перевищення швидкості більше ніж на 20 км на годину, відповідно до частини 1 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Перевищення встановлених обмежень швидкості руху транспортних засобів більш як на 20 км на годину. Штраф за перевищення швидкості можуть на місці за наявності банківської карти. Патрульний автомобіль, обладнаний терміналом, це сплачується на місці. Або якщо людини немає при собі банківської карти, вона може сплатити даний штраф в будь-якому відділенні банку нашої держави протягом 15 днів. За годину на дорозі М14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ патрульні поліцейські зупинили 7 автомобілів, які перевищили швидкість більше ніж 20 км на годину та винесли 7 постанов. Інспектор патрульної поліції Дмитро Колодко говорить, що більшість водіїв не сперечаються з патрульними і сплачують штрафи. Є невеликий відсоток, які реагують агресивно. Це я вважаю, тому що 3 роки не проводилась фіксація швидкості, люди не звикли до цього. За словами речника патрульної поліції у Миколаївській області Віталія Душко, за тиждень роботи патрульних на дорозі М14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ було винесено 116 постанов. Водії, які перевищили швидкість більше, ніж на 50 км на годину, встановлений швидкісний режим, це було 3 правопорушення. Всі інші – це перевищення від 20 до 49 км на годину, перевищення встановлених режимів швидкості. Нагадаємо, в Україні з 8 жовтня 2018 року в місцях концентрації ДТП та на аварійно-небезпечних ділянках доріг міжнародного значення патрульні поліцейські почали використовувати засоби для контролю за дотриманням водіями встановлених швидкісних режимів, пристрої вимірювання швидкості трукам. До 15 жовтня працювали в тестовому режимі. З 16 жовтня патрульні поліцейські почали притягувати до відповідальності за перевищення встановлених обмежень швидкості руху. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Наступний випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться о 8:30. Я ж передаю слово у ранкову студію «Нового дня».